17-річна студентка й досі не може повірити, що це сталося саме з нею. Дівчина поверталася додому через завжди людний парк Софіївку, як раптом на неї накинувся незнайомець і зґвалтував. Дівчина тепер боїться показувати своє обличчя. Накинувся на мене, вдарив пару раз, потім підняв. Піднялися вверх, зійшли по сходинках, зайшли в посадку з ялинок. Потім показав електрошокер, спитав, чи я знаю, що це таке. Я сказала, що знаю, він каже, щоб нічого не робити, не кричати, бо ну, пристосує до тіла. А потім каже, будеш мене удовлетворити, каже, як. Каже, або робиш ні, або каже, природний спосіб. Каже, природний спосіб. У поліції дівчина зізналася, що не могла чинити опір дорослому чоловіку. Навіть боялася кричати і звати когось на допомогу. Інакше гвалтівник погрожував її вбити. Після наруги над підлітком зловмисник забрав у своєї жертви прикраси та мобільний телефон. І втік. Та вже за кілька годин його затримали правоохоронці. Проведеними оперативно-розшуковими заходами особу зловмисника було встановлено протягом декількох годин. Ним виявився місцевий мешканець, який неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців. Підозрюваному 32 роки. Коментувати свій вчинок чоловік відмовляється. За що вас затримали? Скажіть, будь ласка. Ви з нами спілкуватися будете? Та правоохоронці з'ясували просто шокуючі факти. Цього чоловіка затримують вже не вперше, в тому числі і за тяжкі злочини. 5 років тому на звичайні новини розповідали про наджорстоке вбивство зі зґвалтуванням. У тій же Софіївці знайшли понівечене жіноче тіло. Тоді судмедексперти зробили жахаючі висновки. Жертву гвалтували в тому числі із застосуванням пляшок та гілок. Над жінкою знущалися, коли вона була ще живою, а потім вбили. На дереві нещадний душогуб залишив позначку, вирізаний хрест зі спермою. Тоді всі речові докази вказували на цього ж самого чоловіка. На той момент йому було всього 28, його жертві – 45. Мені вже серце забезпокоїлось, так думаю, господі, ну куди вона пропала? Ну вже цілої ночі я вже не спала, я ж сама боляю, у мене серце. Нету. Считай, четверг нету, п'ятницю нету. Тоді збоченець був більш говірким і не заперечував, що саме він причетний до звірячої розправи. Ну, познайомилися, поспілкувалися, завертілося все навколо того, що вона попросила закурити. Я ще дав цигарку підкурити, почали розмовляти туди-сюди. Ми ще з нею випили по пляшці пива. Знав би, що таке буде, що я отут окажуся, я б обходив би її 10-го року. Але сталося неймовірне. Нельот так і не поніс покарання за тяжкий злочин. Як таке взагалі можливо? Адже виявилося, що йому тоді інкримінували аж 4 статті Кримінального кодексу. 187 частина перша – це розбій, 152 – це зґвалтування, 153 – це задоволення неприродним способом. Статтєві пристрасті, і 115 – це умисне вбивство. Розглядати особливо тяжкі злочини згідно закону має не один суддя, а ціла колегія. Але все ускладнювалося тим, що через закінчення строку повноважень та через звільнення одного із суддів колегію довелося змінювати тричі, а ще на засідання не з'являлися родичі вбитої та свідки. Неодноразово не з'являлися свідки обвинувачення, не з'являлися потерпілі по кримінальному провадженню. А по даній категорії справ їх явка є обов'язковою, тому що ну це злочини проти статевої свободи. Так продовжувалося трохи більше 2 років. Увесь цей час гвалтівник сидів під вартою. Аж ось колегія суддів, ви тільки уявіть, вирішує змінити міру запобіжного заходу на домашній арешт із застосуванням електронного браслета. Ви тільки послухайте ці відмовки. Прокурор не довів ризики, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України, для який суд би визнав достатніми для застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. А далі обвинувачений почав вимагати замінити одного із суддів. Утім, виявляється, не було на кого, і поки справу направляли до іншого суду, злочинець опинився на волі і навіть встиг знайти роботу водієм. Мати збоченця, яку знімальна група зустріла у відділі поліції, поспілкуватися не захотіла. Я нічого не скажу. Ні. І не знімайте мене. Пішли вон відсюди. Не знімайте, ви не маєте права знімати. Не маєте права. Я його ненавиджу. Довольна?
Чоловік зараз під вартою. У слідчому ізоляторі він пробуде щонайменше 2 місяці. Далі його долю вирішить суд. Постраждала студентка сподівається, що не так, як першого разу. І тепер таки прозвучить вирок. Дівчина хоче, аби її кривдника запроторили за грати навіки.